А знаєте що? Світ захопила ще одна пандемія. Не лякайтеся, зараз все поясню. Мене звати Яна, і я трохи відволічу вас від коронавірусу і розкажу про іншу пандемію – інфодемію. Ви, певно, вже чули щось про чіпування, вишки 5G, що вакцинація – це погано, земля насправді пласка і неї давно правлять рептилоїди. Ви чули? А дехто вже навіть піднявся на продажі капелюшків з фольги. Три слої. Таргетована інтернет-реклама відкрила безмежний простір для маніпуляцій. А ковід та передвиборчі кампанії останніх 10 років показали, що соціальні мережі відіграють провідну роль в інформаційному просторі. І поруч з очевидними перевагами цих ваших інтернетів, виплили і проблеми – поширення неякісного контенту та дезінформації. І настільки вже швидко вони поширювались, викликаючи, м'яко кажучи, не найкращі наслідки, що ціла ООН назвала це інфодемією і закликала ЗМІ та соціальні мережі спільними зусиллями запобігати поширенню хибних повідомлень і поширювати точну інформацію, засновану на фактах і даних. І от, якщо для боротьби з ковід-пандемією весь світ запровадив карантинні заходи, то що ж зробили у відповідь на інфодемію? У Німеччині, наприклад, до питання протидії дезінформації підійшли прагматично. Там вирішили, що соціальні мережі самостійно не здатні регулювати контент. І ще у 2017 році посадовці ухвалили окремий закон про вдосконалення правоохоронної діяльності у соціальних мережах. Загалом в Німеччині основна проблема була в тому, що в соціальних мережах постилося дуже багато фейкових новин або дописів із мовою ворожнечі щодо певних етнічних або соціальних груп. І тоді уряд Німеччини визнав, що насправді саморегулювання соціальних мереж воно не працює, тому що насправді навіть якщо соціальні мережі отримували скарги від користувачів, наприклад, YouTube видаляв 90% контенту, в той же час Facebook лише близько 40%, а Twitter взагалі лише 1% контенту. І, власне, тоді уряд Німеччини ухвалив нове законодавство, і в рамках цього законодавства було прийнято рішення, що соціальні мережі вони повинні створити зручний і доступний інструмент для того, щоб користувачі могли скаржитись на такий контент, який їм траплявся. І соціальні мережі мали видалити його протягом, перевірити його протягом 24 годин і згодом видалити, якщо він порушував законодавство. І крім того, в рамках цього законопроекту кожна соціальна мережа повинна була мати свого представника у Німеччині. І, власне, до цього представника і приходили правоохоронці у випадку, якщо соціальна мережа якось порушувала стандарти німецького законодавства. Було введено штрафи, доволі високі. До 5 мільйонів євро мав сплатити ось цей представник соціальної мережі у Німеччині. І до 50 мільйонів могла сплатити соціальна мережа у випадку, якщо вона не виконувала свої обов'язки. А от шведи вже готуються до парламентських виборів 2022 року. І щоб протидіяти дезінформації, там утворили цілий окремий орган – управління психологічного захисту. Також шведи вважають, що дуже важливим є навчити самих громадян самостійно розпізнавати та протидіяти дезінформації. В шведському законодавстві абсолютно легальним є використання ботів, на які, зокрема, ми часто звертаємо увагу, бо шведські дослідження показують, що жодні боти не будуть ефективними, якщо з ними не будуть взаємодіяти реальні люди. І також в Швеції відсутні практики блокування контенту, який поширює дезінформацію або видалення його, бо шведи вважають, що будь-які злочини мають бути розслідувані, а не приховані. Брексіт. Пам'ятаєте це слово? Brexit.
5 років тому, під час референдуму щодо членства Сполученого Королівства у ЄС, Велика Британія відчула критичність впливу соціальних мереж. І тому боротися вирішила максимально комплексно. І знаєте що? 8 квітня 2019 року уряд Великобританії опублікував цілу білу книгу щодо протидії шкідливому контенту в інтернеті. Відповідно до білої книги, Великобританія визначила собі 3 основні напрямки щодо регулювання соціальних мереж. Першим напрямком став фактчекінг, тобто перевірка усієї інформації, яка публікується в соціальних мережах та в інтернеті загалом. Другий напрямок – це мікротаргети, тобто використання персональних даних користувачів, виборців та всіх інших людей задля націлення на них якоїсь персональної реклами. Це те, що ми спостерігали на референдумі в Великобританії у 2016 році. І третій напрямок – це прозорість фінансування політичної реклами. Тобто кожен користувач, кожен виборець має право дізнатися та отримати інформацію про те, хто є замовником політичної реклами та скільки коштів було витрачено на неї. Окрім цього, уряд Великобританії планує розробити цілу нову регуляторну базу щодо регулювання інформації в соціальних мережах, а також планує розробити цілу стратегію щодо збільшення медіаграмотності суспільства. В планах залучити фактчекерів, фактчекінгові організації, які будуть перевіряти та моніторити всю інформацію та позначати відповідно ту, яка буде мати певні порушення або ж буде містити дезінформацію. Окрім цього, уряд Великобританії планує також внести зміни до виборчого законодавства, відповідно до якого вся політична реклама, там, агітація кандидатів та політичних партій під час виборчого процесу, референдумів повинна позначатися відповідною позначкою та потрапляти в певні бібліотеки політичної реклами, де буде доступна вся інформація про витрачені кошти, таргетинг та тощо. Вже уряд Великобританії станом на січень 2021 року зробив вже перші кроки. Він вже визначив регуляторний офіс, який буде спостерігати та регулювати цю рекламу, та також буде накладати штрафи на всіх тих суб'єктів, які будуть порушувати це законодавство. А от у Сполучених Штатах розгорнулись найгостріші дебати про вплив соціальних мереж на вибори. І тепер політична реклама регулюється там на 2 рівнях – на федеральному та на рівні окремих штатів. Поштовхом до регулювання стали вибори президента у 2016 році, коли було зафіксовано використання ботів для впливу на користувачів, мікротаргетинг та злив персональних даних виборців. В жовтні 2016 року Конгрес США взяв до розгляду законопроект про чесну рекламу. У відповідності до цього законопроекту усі рекламодавці в соціальних мережах вони повинні були розміщувати інформацію про зміст реклами, яку вони публікують, а також про рекламодавців. Законопроект також передбачав те, що соціальні мережі, які відвідує 50 мільйонів глядачів, щонайменше, вони повинні розміщувати інформацію про організації або осіб, які витратили понад $500 на політичну рекламу. Цей законопроект і досі знаходиться на розгляді у Комітеті фінансів Сенату, а також у Палаті представників. У березні 2018 року Федеральна виборча комісія Сполучених Штатів проголосувала про те, що уся розміщена в інтернеті політична реклама, вона має містити дисклеймери про те, скільки грошей на неї було витрачено і хто був її основним спонсором. І якщо на федеральному рівні, як ми вже визначили, соціальні мережі, вони не дуже врегульовані, то насправді на рівні окремих штатів є певне регулювання. Зокрема, 32 штати, вони ввели норму про те, що уся політична реклама, яка знаходиться в соціальних мережах, вона має містити дисклеймери з описом замовника цієї політичної реклами, а також суми грошей, яка була витрачена на неї. Крім того, у частині штатів соціальні мережі, які відвідують понад 70 мільйонів користувачів, мають також постати архіви політичної реклами. Це робиться для того, щоб якщо ця реклама була таргетована на якусь дуже вузьку групу людей, вона потім не зникала після закінчення трансляції. Надивившись на проблеми своїх сусідів, канадці вирішили убезпечити виборчий процес. Там визначили, що всі інтернет-майданчики, де публікується політична реклама, мають створити відкриті архіви такої реклами, за прикладом Facebook. І закріпили це рішення у 2018 році у законі про модернізацію виборів.
А в Канаді з 2018 року кожна соціальна мережа, яка має понад 3 мільйони унікальних користувачів на місяць, якщо контент англійською, понад 1 мільйон, якщо контент французькою, та понад 100 тисяч, якщо контент будь-якою іншою мовою, має зберігати всю політичну рекламу, яка публікується на її сторінках, в відкритому публічному архіві. Ну, наприклад, як у Фейсбуку діє бібліотека політичної реклами. А також це регулювання стосується лише тієї реклами, яка публікується на період передвиборчої кампанії, і ця реклама має бути доступною, відкритою ще протягом 2 років після виборів. Контролює виконання цього законодавства уповноважений з виборів у Канаді, і він може звертатися до соціальних мереж для того, щоб вони скоригували контент, розглядати скарги або навіть передавати справи на розслідування у прокуратуру, якщо соціальні мережі дуже порушують. Утім, знаєте, що ще? Поки одні запроваджують захисні механізми регуляції інформаційних потоків, інші виступають категорично проти, називаючи це загрозою свободі слова та правам людини. До прикладу, у Російській Федерації з 2019 року діє закон, який, крім можливості відключення інтернету у разі надзвичайної ситуації, дає владі право блокувати інтернет-ресурси та соціальні мережі, як це вже трапилось з LinkedIn. Окрім того, у РФ останнім часом зросла кількість судових вироків, пов'язана з публікаціями у різних соціальних мережах. А ще одним негативним прикладом є кейс Білорусі. Так, ми бачили, на протести 2020 року влада на декілька днів намагалася обмежити доступ до всіх користувачів до соціальних мереж та інтернету в цілому, обмеживши їхнє право на спілкування між собою. І це вже не перше. В 2001 році, 2006 та 2010 році під час президентських виборів, а також там 2004 році під час референдумів, влада Білорусі фактично блокувала доступ до всіх інформаційних там сайтів та агентств та медіа, які поширювали хоч якусь інформацію про фальсифікації на виборів або мали якусь там опозиційну точку зору. Крім того, ці блокування продовжуються і зараз. В 2020 році діяльність всіх опозиційних сайтів Білорусі є поза законом та блокується відповідними органами. Ви можете спитати, а що ж у нас? А в Україні абсолютно, від слова зовсім відсутнє будь-яке регулювання онлайн-простору. Як в контексті дезінформації, так і щодо політичної агітації. Зовсім свіжий виборчий кодекс 2020 року успадкував повну відсутність механізмів регуляції соціальних мереж під час виборів. Враховуючи і український, і світовий досвід, очевидно, що нам із цим треба щось робити. Україні потрібно розробити власну стратегію протидії дезінформації та регуляції соціальних мереж під час виборів, не допустити цензури та захистити права та свободи громадян в онлайн-середовищі. Але знаєте що? Тепер ви знаєте що. Пишіть у коментарях власну думку щодо регулювання інформаційного простору, який варіант протидії дезінформації ви вважаєте найдієвішим. Не забудьте лайкнути це відео та показати його друзям.